Вітаємо на Гесід.com. Продовжуємо вивчати можливості різних блоків живлення. Після недавньої зустрічі зі старим знайомим модульним Chieftec A80CTG-757 прийшла черга дізнатися і про ще більш бюджетне рішення. Chieftec iArena GPC-700S потужністю 700 Вт. Це старша модель в лінійці Chieftec iArena, яка доповнює скромніші варіації потужністю 400, 500 і 600 Вт. До речі, вартість GPC-700S на момент написання огляду дорівнює 1849 гривням або близько 50 доларів, що робить його одним із найдешевших 700-ватників на ринку. Давайте ж подивимося на зовнішність та начинку даного пристрою, а також побачимо його під час практичних випробувань. Але спочатку поглянемо на загальні відомості про характеристики цього джерела живлення, що заявлені у специфікації. Опис упаковки і комплектації ми опустимо, бо Chieftec iArena GPC-700S не передбачає ні одного, ні іншого. Тому про кабель живлення та кріпильні гвинти покупцю доведеться подбати самостійно. Від моделей із індексами GPA та GPB тестований пристрій зовні відрізняє відсутність решітки типу гриль. Вентилятор діаметром 120 мм прикритий такою ж перфорацією у вигляді сот, як і на тильній панелі. А два ребра поблизу скошені під кутом 45 градусів, що разом з фірмовим логотипом є певною дизайнерською родзинкою. В іншому все максимально просто. Повсюдний сірий ґрунт, звичні для TX-пристрою розміри 140x150x86 мм і порівняно невелика маса – 1,53 кг. Тил теж без сюрпризів. Маємо отвори соти, вимикач та роз'єм живлення. Одна з боковин таки прикрашена наклейкою із вказівкою лінійки, тоді як інша залишилася порожньою. У свою чергу найбільша за площою грань повідомляє про наявність однієї лінії плюс 12 вольт потужністю 630 Вт. А це звичні для моделей з груповою стабілізацією 90% від номінальних 700 Вт. Для молодших плюс 3,3 і плюс 5 вольт виділені немалі 130 Вт або по 22 ампери на кожен канал. Сертифіката 80+ пристрій не має, хоча виробник вказує на ККД понад 80%. Всі кабелі виходять безпосередньо з корпусу. Це звичайні круглі провода без обплетення. Калібр також звичайний 18 AWG. Тобто провідник має площу перетину 0,823 квадратних міліметра. Це гідний показник для периферії і своєрідний мінімум для живлення процесора та відеокарти. Повна конфігурація системи кабелів виглядає наступним чином. Основні конектори живлення Chieftec iArena GPC-700S представлені 20+4 контактним ATX та 4+4 контактним ATX-12V. В наявності також два роз'єми PCIe в 6+2 контактному виконанні для підключення відеокарти. А для периферії маємо 6 SATA та пару PATA на двох окремих кабелях. Загалом такий набір роз'ємів можна назвати достатнім для бюджетного рішення. Втім, одного ATX-12V в деяких системах може бути замало. Та й довжина проводів не рекордна, тому про приховане їх укладання можна забути. При першому погляді всередину виникає думка, ну це ж було вже. І не дивно. Практично все те ж саме ми бачили і раніше у середині моделей Force CPS-650S та ICO GPE-600S. Але давайте роздивимось деталі. Вентилятор PowerEar також охолоджував два вищезгадані блоки живлення. Це недороге рішення на основі підшипника ковзання з порівняно невеликим енергоспоживанням. Відведення тепла від ключових перетворювачів і елементів модуля APFC гарантують три Г-подібні радіатори різних розмірів. Вхідний фільтр включає у себе все необхідне – пару котушок, набір X та Y конденсаторів, плавкий запобіжник та варистор для обмежень стрибків напруги. Оскільки блок живлення підтримує роботу лише в мережах 230 Вольт, діодна збірка GBU-806 обійшлася без додаткового охолодження. Тут же помітне використання всередині пристрою дуже великої кількості термоклею. Далі розташувався дросель вузла APFC і радіатор з парою його силових елементів. Зокрема, польовий транзистор розрахований на напругу до 500 Вольт і струм до 20 Ампер.
а діод Шотки здатний пропустити максимум 600 вольт і 10 ампер. Вхідний конденсатор – це тайванський Типо, досить хорошою, як на бюджетний пристрій, якості. Втім, є тут і сліди економії. Його максимальна робоча температура становить 85 градусів, а ємність 330 мікрофарад є мінімальною для 700-ватника. Охолоджувач поруч прихистив на собі ключі первинного перетворювача та польовий транзистор, який швидше за все бере участь у формуванні чергової напруги живлення 5 вольт SB. Це Chieftec iArena GPC-700S у порівнянні з Force CPS-650S. Гратися у «Знайди 10 відмінностей» ми не будемо. Але очевидно, що дана платформа є спільною для цілого ряду пристроїв виробника, до того ж із різних лінійок. Групову стабілізацію напруг видає двокольорний дросель, спільний для каналів плюс 12 і плюс 5 вольт. Поруч розташовані конденсатори вузла фільтрації виключно від тайванської Типо із високотемпературної серії. Що ж, як на недорогий пристрій, це дуже хороший підхід. Якщо ж говорити про захисти, то чіп Grenergy GR8313 дозволив реалізувати лише базові із них. А от захисту від перенавантаження за струмом кожного каналу та від перегрівання тут немає. Що стосується якості виконання пайки, то якихось претензій з цього приводу у нас немає. Елементи розташовані рівно, а зайвого флюсу не виявлено. Тепер черга тестів. Нагадаємо, що за нормами стандарту ATX12V допустимий діапазон відхилень напруг для всіх ліній живлення становить плюс-мінус 5% від їх номіналу. Під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення Chieftec iArena GPC-700S були зафіксовані такі відхилення. Групова стабілізація дає про себе знати широким розкидом напруг. На лініях плюс 12 і плюс 5 вольт вони впритул наближаються до допустимих меж, а іноді навіть їх переходять. Щоправда, останнє відбувається лише при нетипових для реальної системи навантаження. Знову ж таки, для стандарту ATX12V передбачені такі допустимі норми щодо рівня пульсації. По результатам вимірювання, пульсації тут цілком в нормі. Маємо до 50 мВ на молодших лініях і до 75-100 мВ на каналі плюс 12 вольт. Стан чергової лінії живлення також зауважень не викликав. Залежно від навантаження, напруга на ній змінюється в допустимих межах – від 5,17 до 4,99 вольта. Тобто з мінімальними просіданнями нижче номіналу. А ось вам таблиця, що показує зміну PFC, залежно від завантаження джерела живлення. Модуль APFC блока живлення і той не підвів, навіть незважаючи на простоту його компонування. Так, при споживаній потужності в 140 Вт коефіцієнт PFC перевершив 0,9. Максимальне ж значення 0,99 зафіксовано при навантаженні 500 Вт і вище. Хоча ККД пристрою на проміжку навантажень від 15 до 100% перевищує 80%, він все ж не отримав сертифікацію згідно зі стандартом 80 Plus Wide для напруги 230 Вольт. Найвищі значення понад 84% можливі у проміжку 250-320 Вт. Побічно оцінити рівень шуму пристрою можна за швидкістю обертання вентилятора при різному навантаженні. До позначки 250 Вт, а це 36% від номіналу, вертушка обертається дуже повільно – до 560 обертів на хвилину. В такому режимі пристрій працює дуже тихо. А ось далі швидкість обертання вентилятора помітно зростає. Так, до 350 Вт блочок тихий, до 550 Вт маємо комфортну гучність нижче середнього, а понад 550 Вт – уже середній рівень шуму. Після 15-хвилинного 650-ваттного навантаження, а це 93% від номіналу, головний трансформатор прогрівся аж до 98 градусів. Та й нагрівання сусіднього радіатора до 86 градусів також можна назвати помітним. Тому ми б радили обмежитися тривалим навантаженням в межах 600 Вт.
Як показала практика, на всьому діапазоні номінальної потужності Chieftec iArena GPC-700S не створює додаткових шумів у вигляді дратівливого писку дроселів або характерного гудіння трансформатора. Для побудови реальної комп'ютерної системи був задіяний 14-ядерний 20-потоковий процесор Intel Core i5-13600K без розгону. А в якості відеоприскорювача ми використали Palit GeForce RTX 3090 Gaming Pro OC з TDP близько 350 Вт. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. Що ж, використана нами предтопова конфігурація також підтверджує думку, що Chieftec iArena GPC-700S не варто навантажувати більше 600 Вт. Так, при вхідному енергоспоживанні в 677 Вт значення напруги на каналі плюс 5 Вольт уже помітно перевищує допустиме відхилення в 5%. Інші лінії, до слова, цілком в нормі, а відхилення на плюс 12 Вольт і зовсім незначні. З іншого боку, із більш скромною зв'язкою даний пристрій впорається без будь-яких проблем. Блок живлення Chieftec iArena GPC-700S потужністю 700 Вт за близько $50 – це спроба виробника створити бюджетний пристрій, здатний заживити конфігурацію з потужним процесором та відеокартою. Чи вийшла вона вдалою? З одного боку, облачок і справді може забезпечити досить велику потужність. От тільки при цьому має місце помітне нагрівання основного трансформатора, а напруга на лінії плюс 5 Вольт просить вийти за допустимі межі. Тому на практиці пристрій краще всього використовувати при навантаженнях до 600 Вт. А заявлена потужність – це запас для пускових токів. Також бюджетний підхід вилився в максимальну простоту кабелів з'єднання. Це стосується і набору конекторів, і довжини, і їх вигляду. Маємо звичайні круглі кабелі, які навряд чи вийде приховати за піддоном корпусу. З іншого боку, потішила наявність повноцінного вхідного фільтру, базових захистів, дуже тиха робота при навантаженні до 250 Вт і використання переважно тайванських конденсаторів. В комплексі це дозволяє розглядати Chieftec iArena GPC-700S як кандидата на купівлю для живлення потужного бюджетного системника, наприклад, у випадку апгрейду чи складання з БВ-комплектуючих. А тепер дякуємо за увагу. Сподіваємося, допомогли з вибором. Подякувати можна вподобайкою, коментарем та поширенням огляду в соціальних мережах. Усього найкращого вам і, скоріше, мирного неба. Все буде Україна!